У Миколаєві самогубство у слідчому ізоляторі. Застрелився офіцер, працівник пенітенціарної служби. Службовцю було 29 років. Щоб звести рахунки із життям, він використав табельну зброю. Вже встановлено, що чоловік наклав на себе руки у свій вихідний. За графіком чергувань він мав би бути вдома. Там його не дочекалися дружина та 8-річна дитина. Співробітник працював в органах Державної кримінально-виконавчої служби України понад 4 роки. Характеризувався позитивно з підлеглими та колегами по службі, підтримував добрі службові відносини. Я думаю, що відповіді на ці запитання дасть якраз висновки службового розслідування. На Одещині активісти перекрили дорогу із Придністров'ям безпосередньо біля пункту пропуску через кордон. Учасники акції зупиняли машини та рейсові автобуси і роздавали водіям та пасажирам листівки про репресії, які розпочали спецслужби Тирасполя. КДБ невизнаної республіки затримало проукраїнського журналіста. Активісти вимагали його звільнення, інакше погрожували ініціювати проти Придністров'я економічні санкції. Група людей перекрила дорогу до невизнаного Придністров'я. Біля села Кучурган автомобілі із номерними знаками ПМР зупиняють. Водіїв не відпускають, доки ті не візьмуть листівку про репресії. Нещодавно працівники КДБ Придністров'я затримали журналіста Сергія Ільченка. Спецслужбісти підозрюють його у закликах до повстання. Натомість наші активісти переконані, що на території невизнаної республіки відбувається не що інше, як початок репресій. І заявляють, що працівника ЗМІ переслідують за підтримку української революції. Будемо писати на рівні держави, щоб предприняли міри по захисту наших людей, які живуть там. Ну і ми, як громадські активісти, щось придумаємо. Контрабанду перекроємо. Придністров'я повинно немножко прийти в себе. Активісти зупиняли навіть рейсові автобуси. Найдовше протримали людей з міста Бендери. Водії та пасажири не дуже зрозуміли, що саме відбувається, але листівки про репресії все-таки взяли. Не знаю, подивимося, що буде, то побачимо. Ми люди прості. У мене рейсові автобуси, у мене робота така, що я можу зробити. Я тут вже 60 років живу. І не було ніякої напруженості. Активісти влаштували на дорозі ще й молебень за долю України. Благали про звільнення політичних в'язнів і полонених. Ми молимося за визволення журналістів, за визволення воїнів, добровольців, за визволення не тільки їх, але за визволення землі нашої, за визволення Криму, Луганська і Донецька, усмішка путінської, путінського Кремля. Це є усмішка ось того оскалу, дикого медведя. Активісти погрожують ініціювати проти ПМР економічні санкції. Хоча з 1 травня Україна і так заборонить провозити крізь кордон акцизні товари, алкоголь та сигарети, а також пальне і легкові автомобілі. Тринадцять років ув'язнення за тероризм. У Бердянську суд виніс вирок бойовику із так званої ДНР, який готував захоплення адмінбудівель у місті і мав стати самопроголошеним мером. Напередодні та у день проведення виборів президента України група терористів мала влаштувати вибухи та захопити морський порт і адмінустанови у Бердянську. Діями бойовика керували представники російських спецслужб, які також контролювали доставку до міста стрілецької зброї та вибухівки.